Повідомлення про жінку, яка була доставлена до лікарні з кровотечею, надійшло до поліції від місцевих лікарів. Коли поліцейські почали розбиратися у ситуації, то з'ясувалося, що 22-річна жінка удома, перебуваючи на 8 місяці вагітності, народила дитину. При цьому вона ні до медзакладу не звернулася, ні родичам про це не повідомила, вона приховувала вагітність від своїх близьких. Дитину вона залишила у сіннику і не надавши їй належної ні медичної, ні взагалі ніякої допомоги. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як залишення у небезпеці. Яке буде покарання для цієї жінки, це вирішить суд, тому що є певні ще й об'єктивні обставини. Ми знаємо про такий стан, як післяпологовий шок. Тому у цих всіх деталях має детально розібратися слідче управління.